Гага, близько. Вироки у справі MH17 можуть бути виконані в Україні. І станка по воротах. Жорсткий анонс російського мундіалю від Шарлі Ебдо. Удар стихії. Буревій пронісся західними областями. Подекуди випав град. Ці та інші важливі новини першої половини середи оглянемо у випуску від інформаційної служби «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, двох українських бійців поранено вночі в боях на Сході. Сьогодні вранці окупанти здійснили 7 обстрілів, тричі застосували важку зброю. Напередодні під час одного з обстрілів загинув воїн 24-ї окремої механізованої бригади. Загалом за добу зафіксовано 32 ворожі атаки. Зокрема, з важких мінометів ворог бив по наших позиціях біля Золотого, Новотошківського та Троїцького. За інформацією штабу операції об'єднаних сил армійців, відбували снайперську точку противника, підбили ворожий БМП та знищили 5 бойовиків. Українські бронетанкові підрозділи провели навчання на Донецькому напрямі. Україна відвела важке озброєння від лінії розмежування згідно з мінськими домовленостями, але танкісти постійно шліфують техніку протидії можливому наступу противника. Це навчання танкової контратаки українських бронемашин у відповідь на наступ ворога. Цілі уражені. Якщо противник почне наступ і буде проривати наш передній край, ще раз кажу, то ми з застосуванням резервів висуваємося і даємо відсіч, наносимо ураження і відновлюємо попередньому краю положення. Це не відноситься до наступу. Зараз, за легендою, український танк наїхав на міну. Спеціальна група виїхала для того, щоб евакуювати пораненого танкіста. Тим часом танковий взвод подальше веде наступ. Артем з уявно підбитого танка ділиться щойно здобутими навичками. Саме головне не розтірятися. І треба, щоб була слаженість якби екіпажа, щоб швидко спасти своє життя, евакуюватися. Танки долають перешкоди. В контратаці задіяний взвод однієї з танкових бригад. За сценарієм навчань на допомогу приходить взвод панцерних машин піхоти. Перед ними прохід також заміновано. БМП з піхотинцями долають водну перешкоду і виявляються у фланзі уявного противника. Круто. Дуже класно. Самочувствие таке в душі аж зіграло. Відпрацьовують і протиповітряну оборону. Зенітна установка на одній із бойових машин слідкує за небом під час уявного бою. Ми готуємося до виконання мети операції, зазначено відповідним законом. Мета операції визначена – звільнення і встановлення конституційного ладу на всій території Донецької та Луганської області. А що стосується ворога, йому точно буде не перерпки. Чергові два бронетанкові взводи відпрацювали бойове злагодження дій. Танки зараз відведені за угодою Мінська від лінії фронту. Але у разі ймовірного наступу противника танкісти обіцяють, блискавично прийдуть на допомогу українській піхоті на передовій. Геннадій Вівденко, Даніель Косаковський, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Готуються протидіяти російській агресії і на півночі Європи. Норвегія запропонує Сполученим Штатам подвоїти контингент морських піхотинців неподалік її кордону з Росією. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. Норвезькі урядовці стурбовані загрозою з боку Москви після анексії українського Криму 2014 року і тому хочуть збільшити кількість американських морпіхів до 700. Наразі їх 330. Протяжність норвезько-російського кордону – 180 кілометрів. Парламент Нідерландів схвалив угоду з Україною про суд щодо MH17. Судовий процес, найімовірніше, відбудеться в Гаазі, а от обвинувальні вироки можуть бути виконані на території України, якщо засуджених не зможуть видати Нідерландам. Також документ передбачає використання у судовому процесі відеозв'язку. За словами нідерландського міністра закордонних справ Стефа Блока, схвалення цієї угоди – це важливий крок на шляху до притягнення підозрюваних до суду на вимогу родичів жертв.
Нагадаю, у травні цього року Нідерланди та Австралія офіційно визнали Росію винною у катастрофі Боїнга над Донбасом. Путін у танку на футбольному полі цілить по воротах. Таку карикатуру французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» помістив на обкладинку нового номера, присвяченого чемпіонату світу з футболу в Росії. Карикатуру підписано «Уперед Росія», а сам матеріал має назву «Мундіаль в РФ. Трагікомедія у Потьомкінському селищі». Нагадаю, чемпіонат почнеться завтра в Москві, він триватиме у різних російських містах до 15 липня. І завтра ж Європарламент має намір ухвалити резолюцію про дипломатичний бойкот змагань. Українське МЗС уже попередило вітчизняних уболівальників про небезпеку відвідування мундіалю. Йдемо далі. 238 населених пунктів у 7 західних областях України цієї ночі знеструмила негода. Найбільше відключень на Хмельниччині та на Львівщині. На Закарпатті потужний вітер пошкодив дахи майже 200 будинків. Град подекуди завбільшки з яблуко пробивав скло автомобілів та покрівлі осель. Шквальний вітер валив дерева. Найбільше постраждав Іршавський район. На Львівщині вода підтопила дороги та житлові будинки. Автотраса Львів-Краковець перетворилася на річ. У Яворові пошкоджено лінії електропередач, без даху залишилася будівля районного військкомату, буревій частково зачепив і Тернопільщину. У Харкові вночі невідомі підірвали банкомат одного з державних банків. Забрали всю готівку. Точну суму наразі встановлює слідство. Як повідомили у поліції, зломисники використали саморобний вибуховий пристрій, а потім проникли всередину установи. Зараз грабіжників розшукують. Слідчо-оперативна група вилучила на місці злочину речові докази і віддала їх на експертизу. У середмісті Черкас зі скандалами та бійкою взялися зносити квіткові кіоски. Майже 2 роки тому місцевий підприємець самовільно розмістив їх просто посеред театральної площі. Споруди перекривали вхід до театру. Поки будівля була на реконструкції після пожежі, міська влада на кіоски не зважала. Утім, зараз будівельні роботи вже на фінальній стадії, тож торговців попросили добровільно піти, давши їм час до 11 червня. І напередодні на площу вивели важку техніку, аби вже у примусовому порядку демонтувати незаконні мафи. Власник та орендарі стали стіною, не минулося без бійки. Проте комунальникам усе ж удалося вивезти один кіоск на штрафмайданчик. Черкаські посадовці запевняють, вони приберуть і інші, адже у підприємця немає жодних дозвільних документів на розміщення торговельних споруд у будь-якій частині міста. Є ще раз говорю. Ну, влада в усній домовленості, сюди його перемістили. Так от усні домовленості, ні, з ними вирішують. Так не я сюди поставив. Можете в них біля хати так, поставити. Подожди. Підприємець вимагає надати йому якусь іншу земельну ділянку, проте він мав можливість вже майже там 2 роки звернутися з відповідною процедурою до міської ради. В місті достатньо площ, в яких можна продавати квіти. Якщо це буде законно, якщо це буде гарно, правильно, а не отак, як ми зараз бачимо. Миколаївські правоохоронці знайшли хулігана, винного у масовому отруєнні учнів. Нагадаю, 21 травня до лікарень потрапили 36 учнів школи номер 6. У дітей діагностували гострі отруєння середньої тяжкості. Школярі скаржилися на подразнення в горлі, головний біль та сльозотечу. Правоохоронці з'ясували, до інциденту причетний 16-річний юнак. За його словами, перцевий балончик носив для самооборони, а в школі розпорушив його ненавмисно. Шляхом опитування, також проведення розшукових заходів, встановили особу, яка скоїла зазначене кримінальне правопорушення, та довели її причетність. Наразі 16-річний юнак пояснює, що після того, як розпалив газ, не очікував такої реакції. Крім того, злякався та з місця події зник. У Дніпрі грибами отруїлися одразу 6 людей. Серед них 2 дітей. Вони в реанімації, стан дорослих середньої тяжкості. Розмовляти з журналістами пацієнти відмовилися. Як і чим отруїлися, про це переповіли лікарі. За їхніми словами, вихідними за містом чоловік та його 15-річний син зібрали 11 відер грибів. Частину приготували на вечерю, на частування запросили і сусідів. І вже на ранок усім стало зле. Люди вчасно звернулися по допомогу. Втім, робити остаточні прогнози лікарі ще не беруться.
До третьих, пятых суток никто прогноза никакого не дает. Это связано с тем, что у нас нет точной лабораторной диагностики. Это билетная поганка нет. Очень похоже по клинике, это очень похоже. Поэтому мы всех больных с такой симптоматикой лечим как бледную поганку. Потому что если мы 3 дня упустим, то на 4-й день уже делать будет нечего. Зберегти один із найкращих навчальних закладів Рівненщини вимагають жителі селища Млинів. Чиновники вирішили реорганізувати гуманітарну гімназію із поглибленим вивченням іноземних мов. Її хочуть приєднати до однієї з місцевих шкіл, а аргументують такий намір необхідністю економити. Мої колеги розбиралися у проблемі. Я задоволений. Тут поглиблене навчання іноземних мов. Тут вчителі добрі, навчають добре. Семикласник Денис показує свій табель. Хлопчик – відмінник. Навчається у Млинівській гуманітарній гімназії. Нещодавно стало відомо, на неї чекає оптимізація. Я особисто переживаю за те, що як випускний клас для моєї дитини пройде і в якому, як вона буде готова до свого майбутнього. Зараз міняти, ламати щось для неї, особисто мене це тривожить як батько. І я категорично проти таких. Батьки кажуть, готові захищати право своїх дітей на кращу освіту. Результати зовнішнього незалежного оцінювання учнів гімназії – одні з найвищих по Україні. Будівля у хорошому стані. Громадські активісти підозрюють, хтось поклав око на будівлю. Ця школа чудова, знаходиться на березі річки. Біля річки знаходиться стадіон. Чому тут готель не построїти? Нічого подібного і в планах не було, запевняють чиновники. У приміщенні гімназії під одним дахом розмістяться дитячі гуртки і секції, які зараз розосереджені. А гімназистів переселять до 3-ї школи Млинова. Вона зовсім поряд. Оптимізації пояснюють скороченням фінансування. Не вистачало і не вистачає зараз 6 мільйонів 255 тисяч гривень. Пропонувалося з'єднати 2 навчальні заклади, ліцей. Скажімо, в гімназії навчається 350 учнів, в 3-й школі 330, разом це 680. Гімназія 10 років вже працює як школа з поглибленим вивченням іноземних мов. Об'єднати учнів, які вивчали там 3, 5, 7 років іноземну мову, із тими, які вивчали її просто за загальноосвітньою програмою, я, наприклад, сам затрудняюся сказати, як це можна зробити. Остаточну долю гімназії вирішать місцеві депутати на сесії наприкінці червня. Батьки учнів та вчителі обіцяють боротися за навчальний заклад до кінця. Вони вже виходять на акції протесту, перекривають дороги. Якщо чиновники їх не почують, будуть і надалі блокувати траси і навіть оголосять голодування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. 50 тисяч гривень за покривання бізнесу. Таку незвичну пропозицію отримали тернопільські правоохоронці від жительки Запоріжжя. Що ж за справу збиралася відкривати жінка та чи втрималася від грошової спокуси правоохоронці? Про це далі. Керівник відділу боротьби з торгівлею людьми на Тернопільщині Олександр Бунян пригадує, як тиждень тому до нього зателефонувала незнайомка. Назвалася Світланою і попросила зустрітися з нею біля залізничного вокзалу. Жінка Світлана запропонувала мені неправомірну вигоду в розмірі 50 тисяч гривень за непритягнення останньої до заняття сутенерськими діями. За словами правоохоронця, сутенерші він відразу відмовив. Але та чомусь уже за кілька днів завітала до міста знову. І не сама. Остання написала мені повідомлення, що вона приїжджає в п'ятницю з дівчатами, вказала номер потяга і час, коли прибуває потяг. Про все це правоохоронець повідомив своїх колег із департаменту внутрішньої безпеки. Коли повії прибули, ті вже чекали їх на вокзалі. Організатором вказаної групи було винайнято декілька квартир у місті Тернополі, а також домовлено з водіями про транспортування людей. Лише одного, що не зробили організатори вказаної групи, значить, не домовилися з правоохоронцями. Відкрити бізнес у Тернополі планувала 33-річна уродженка Запорізької області. Як з'ясувалося, жінка була добре знайома з місцевими правоохоронцями. 2 роки тому її вже притягували до відповідальності за сутенерство та проституцію. У 2016 році нами було задокументовано групу осіб, які займалися сутенерством на території області. Значить, вказану жінку нами було задокументовано, кримінальне провадження було скеровано до Тернопільського міськрайонного суду.
Переконує, просто хотіла підзаробити. А Тернопіль обрала, бо тут найвигідніші розцінки. Якщо на сході за годину сексуальних послуг клієнти платили близько 600 гривень, то тут майже втричі більше. Ви раніше таким займалися? Ну, пробувала. А чому ви не займалися цим питанням, скажімо, на сході України? Звідки ви родом? Ну, тут ціна вища. Жінці оголосили підозру в наданні неправомірної вигоди службовій особі. Крім цього, вирішується питання й про притягнення її за тією ж статтею – сутенерство. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Корупційний скандал у Дніпрі. Правоохоронці перевіряють законність довідок про інвалідність, які видавала одна з комісій обласного центру медико-соціальної експертизи. Її співробітників вже звільнили, а найближчим часом депутати облради мають вирішити долю керівника центру. Докладніше розкажуть мої колеги. Від січня обласний центр медико-соціальної експертизи, де видають довідки про інвалідність, не працює. Двері кабінетів опечатані. Торік правоохоронці зацікавилися законністю виданих тут документів. Практично відразу всі співробітники пішли на лікарняний, а за 3 місяці їх звільнили. Слідство ж триває досі. Обласної комісії номер 5, председатель Лук'янівська Тетяна Михайловна, возбуджено 3 уголовних діла. На сьогоднішній день вони, всі сотрудники цієї комісії, уволені. Звільнення загрожує директорові центру, що у квітні комісія облради з питань ЖКГ постановила усунути Віктора Консура з посади, як заявлено в протоколі, за систематичні порушення. Щоправда, які саме, голова комісії нам не прокоментував. Не знає про них і сам Віктор Консур. На засідання його не запросили. З точки зору закону, законності підстав для прийняття такого протоколу практично немає. Як можна звільнити особу, яка виконує свої обов'язки, перш за все те, що викоренена корупція в обласному МСЕК на сьогоднішній день, тобто регіон МСЕК, дайте попрацювати лікарю врешті-решт. Днями відбулося чергове засідання комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Питання про звільнення директора центру не стояло, тому слухати учасників АТО, які прийшли його підтримати, ніхто не став. Люди, які не мають образування в той сфері, хочуть винести рішення главврачу за його роботу, некомпетентну роботу. Громадськість проти. У комісії змінювати своє рішення не збираються і готують проект постанови, який хочуть винести на найближчу сесію облради. Адже тільки депутати мають право або звільнити Віктора Консура, або залишити на посаді. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро. І далі повідомлення з-за кордону. Нижня палата британського парламенту із мінімальною перевагою схвалила план виходу країни з Євросоюзу. Відтак, прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей, хоч і домоглася підтримки, але мусила піти на поступки противникам Брекзит у лавах консервативної партії, яку представляє. Тепер парламент матиме більше контролю за процесом виходу Сполученого Королівства з ЄС. У той час, як деякі британські політики хотіли би зберегти тісні зв'язки з Брюсселем, інші наполягають на максимальному віддаленні країни від Євросоюзу. І нагадаю, у перехідний період, під час якого Лондону і Брюсселю належить домовитися про майбутнє партнерство, почнеться після офіційного виходу Великої Британії з ЄС у березні вже наступного року і триватиме 21 місяць. Історія однієї можливості. Так, у Білому домі назвали стрічку про перспективи подальшого розвитку Північної Кореї. Спочатку пророчу короткометражку Дональд Трамп продемонстрував Кім Чен Іну, а згодом вона з'явилася на сторінці Білого дому у Фейсбук. У 4-хвилинному відеоролику кольорові кадри чергуються з чорно-білими. Кольорові показують сучасні технології та щасливих людей, чорно-білі, убогість, запуски ракет, порожні полиці магазинів. Нагадаю, історична зустріч американського та північно-корейського лідерів відбулася напередодні у Сінгапурі. По завершенні сторони підписали документ щодо ядерного роззброєння на Корейському півострові. Також лідери домовилися навідатися одне до одного з офіційними візитами.
Двері до ЄС для Македонії тепер відчинені. Країна владнала суперечку щодо назви з сусідньою Грецією. Напередодні Афіни і Скоп'є домовилися, що Македонію відтепер називатимуть Північною Македонією, на відміну від грецької провінції. А восени ще й запитають думку самих громадян. У країні має відбутися загальнонаціональний референдум з цього питання. Натомість вступ Північної Македонії до Євроспільноти почнуть обговорювати у Брюсселі вже сьогодні. Як кандидата розглядатимуть також Албанію. Врегулювання спору з назвою робить можливим і приєднання Македонії до НАТО. Озброєний чоловік понад 5 годин утримував двох заручників у середмісті Парижа. Інцидент стався у бізнес-центрі 10-го округу столиці Франції. Зловмисник облив своїх бранців бензином і вимагав зв'язатися з посольством Ірану, щоб начебто передати повідомлення для французького уряду. Також твердив, що має зброю і може підірвати бомбу у приміщенні. Правоохоронці пішли на штурм будівлі, нападника затримали, ніхто не постраждав. Ну, а тим часом страйки залізничників у Франції не припиняються. Кілька сотень працівників протестували під будівлею державної залізничної компанії. Демонстранти вдерлися до бізнес-центру, де розташовано офіси підприємства. Люди невдоволені реформами, які пропонує уряд. Парламент голосуватиме за них сьогодні. Залізничники хочуть позбавити раннього виходу на пенсію і пожиттєвого працевлаштування. Ну а ще провести масштабні скорочення. В уряді вважають, що це збільшить прибутки залізниці. Історія корови-нелегалки з Болгарії сколихнула чи не весь світ. Тварина перетнула кордон Європейського Союзу і через це їй загрожувала страта. Як вирішували долю порушниці, давайте подивимося далі. Хай живе корова Пінка. Влада Болгарії виявила поблажливість і подарувала життя тварині, яка незаконно перетнула кордон ЄС. Усе почалося ще минулого місяця, розповідає власник. Вона паслася, відбилася від стада і зникла безвісти. Ми одразу кинулися на пошуки, але її ніде не було. Ніби корова язиком злизала. Пінка заблукала і потрапила до сусідньої Сербії, яка не входить до Євросоюзу. Через 2 тижні її спіймали тамтешні фермери і повернули власникові. От тільки під час в'їзду назад до ЄС ані документів, ані сертифікату про стан здоров'я корови при собі не було. Тож, за європейськими законами, таку худобу треба було б відправити на бійню або ж приспати. Однак історія Пінки потрапила в ЗМІ та соцмережі. За кілька днів петиція про порятунок корови набрала 30 тисяч підписів. Долучився навіть сер Пол Маккартні. Думаю, було б добре, якби цю вагітну корову помилували. Вона не скоїла нічого поганого. Якщо погоджуєтесь, приєднуйтесь до петиції. У Євросоюзі на корову-втікачку теж зла не тримають. Гаразд, тепер можна сказати, хай живе корова Пінка. Залишати межі ЄС і повертатися назад – це нормально. Фахівці Болгарського агентства з безпеки продуктів обстежили корову, жодних захворювань не виявили. Захисники прав тварин кажуть, таких пінок через європейські кордони щодня проходить по кілька сотень. Корова Пінка – не поодинокий випадок для ЄС. Є нічийні тварини, які щодня перетинають кордони ЄС. Було б дуже жорстоко усіх їх вбивати. Я сподіваюся, що якщо в європейському законодавстві є біла пляма, то цей випадок допоможе вирішити проблему на користь тварин. Уже до кінця тижня корова повернеться до рідного хліва в село Мазарачево. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 41-й президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший побив рекорд довголіття серед колишніх американських президентів. Напередодні йому виповнилося 94. Дотепер довгожителями серед американських очільників вважали Джеральда Форда і Рональда Рейгана. Обидвоє померли у 93. Місяць тому Буша-старшого ушпиталили з інфекцією крові за кілька днів після смерті його дружини Барбари. Вони були одружені 73 роки. І це, до речі, ще один рекорд – найтриваліший шлюб у президентській історії США. Відбірний тур до кулінарних олімпійських ігор відбувся в італійському Турині.
Команди з понад 20 європейських країн змагалися за можливість поїхати на фінал усесвітніх кухарських змагань «Золотий Бокюз», що традиційно відбудеться у французькому Ліоні у січні наступного року. Першість здобула команда з Норвегії на чолі з 28-річним шеф-кухарем Крістіаном Петерсеном. Загалом у фінальному турі в Ліоні позмагаються 24 учасники. Їх відбиратимуть протягом півтора року на регіональних конкурсах у 62 країнах світу. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17 годині 40 хвилин і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.